Ми будемо задіяні саме в надання екстреної медичної допомоги населенню, постраждалим, які можуть постраждати внаслідок будь-якої надзвичайної події на атомній станції. Влада нам сповістить, чи буде польова хмара, чи ні, і в який бік вона буде рухатися. Симптоматики перший час може і не бути. Пані Наталя, сьогодні будемо говорити про можливі розвитки подій, зокрема, якщо може трапитися чи аварія, чи катастрофа, чи підрив на Запорізькій атомній електростанції. Власне, якщо в такому випадку, чи будуть залучати бригади швидкої допомоги на виїзд, зокрема, на евакуацію людей, на допомогу людям? Ми будемо задіяні саме в надання екстреної медичної допомоги населенню, постраждалим, які можуть постраждати внаслідок будь-якої надзвичайної події на атомній станції. В нас всього достатньо, ми готові до будь-якої події, алгоритми ці відпрацьовані, ми неодноразово пропрацьовували повністю теоретичну частину, що може бути з такими постраждалими, бо це буде не лише радіаційне ураження, вони ж можуть мати і травми внаслідок вибухів, то в залежності від ситуації все буде передбачено. Звісно, ніхто не скасує дорожні транспортні пригоди, то, звісно, швидко буде виїжджати, падіння з висоти, утоплення, теж ми виїжджаємо на всі екстрені травмування на вулиці, біки, де потребує людина наданню допомоги. Там має ознаки зовнішньої масивної кровотечі, має, наприклад, гіпертонічний криз, але з ускладненням, коли він ускладнюється там гострим порушенням мозкового кровообігу, або коли людини стається інфаркт міокарду, гостре порушення серцевого ритму, то, звісно, ці всі виклики ми будемо продовжувати надавати надання допомоги населенню. Але все рівно ми підпорядковуємося службі цивільного захисту, і яке вони приймуть рішення стосовно нашої роботи, то, може, за їх вказівку буде внесені корективи в нашу роботу, то ми підпорядковуємося повністю їм. Пані Наталя, я пропоную зараз вийти зі карети швидкої допомоги, так і продовжити нашу розмову, оскільки маємо ще й запитання від наших глядачів і дописувачів. Добре. Пані Наталя, продовжуючи нашу розмову, якщо, наприклад, розглядати ситуацію, яка може трапитися негативно на Запорізькій атомній електростанції, власне, яка може бути в перші години, в перші дні самодопомога для людей від радіації і на яку допомогу можуть очікувати лише від медиків? По-перше, коли ми кажемо про наше місто Запоріжжя, ми знаходимося поодаль в 50-кілометровій зоні. Чого ми будемо боятися? Це хмари і пилу, який буде йти в наш бік за вітром і буде розносити ту радіоактивну пил і контамінувати з собою все навколишнє середовище. Є таке взагалі правило в радіації, чим далі від джерела, тим менше безпека. Тому загрозу будуть нести джерело, і люди, які знаходять поруч з джерелом, то вони дійсно можуть отримати велику дозу опромінення. Чим далі від джерела, чим більше ми маємо захисту, тим менше шансів отримати радіоактивне ураження. І перше, що буде сповіщено все населення, щоб ми знаходилися в будівлях, да, убезпечити себе від радіоактивного пилу, зачинити все вікна, загерметизувати приміщення, перестати користуватися кондиціонерами, додатковим повітрям, яке може потрапляти, щоб ніщо не потрапило в будівлю. Також, якщо ми знаходились деякий час на вулиці, то бажано ми приходимо з вулиці. Що ми повинні зробити? То ми повинні зняти весь наш одяг, прикраси також треба зняти. Що ми повинні також зробити, прийняти повністю душ, і жінкам бажано, не бажано, взагалі рекомендовано помити повністю волосся звичайними мильними розчинами, шампунями, щоб змити з себе повністю топили бруд, який ми можемо отримати внаслідок пилової хмари або з поточним вітром, який буде дмухати в наш бік. Чим менше ми контактуємо, тим менше шансів отримати забруднення. Бо воно може бути не тільки зовнішня на одежу, на шкіру, на слізової оболонки. Також ми можемо вдихати цей пил, і цей пил може потрапити всередину до кишківника разом з продуктами, які знаходилися на вулиці. Тому взагалі є така рекомендація. Ми знаходимося, да, наше місто подаль від джерела небезпеки, що буде якась надзвичайна ситуація, ми отримаємо сповіщення, влада нам сповістить, чи буде польова хмара, чи ні, і в який бік вона буде рухатися, то в людей є деякий час, щоб зібратися, знайти собі укриття, чим більше стіни, тим
краще, або якийсь підвал, або це буде якась квартира, зачинити вікна, загерметизувати якимись хустинками, мокрим гарнчір'ям, скотчем, щоб це пил не потрапляв. Підготувати собі заздалегідь чистий одяг, дуже познімати всі прикраси і не забувати, що в нас є наш гаджет, мобільний телефон, який теж краще знезаразити. Весь одяг, в якому ми були повністю без виключення, і взуття, і ніжня білизна, ми знімаємо, складаємо в поліетиленовий пакет, в декілька шарів пакетів, і залишаємо перед входом в наш будинок, щоб зменшити контакт. Також заздалегідь ми повинні підготувати собі воду, щоб пити технічну воду, продукти харчування, які повинні бути в герметичних упаковках, частина повинна бути в холодильнику, який закривається герметично. Ми знаходимося поодаль від джерела, тому для нас становить небезпеку лише пильова хмара або, не дай Боже, радіаційний дощ, якщо так буде в якщо так станеться, буде певна погода, буде певний викид тепла, щоб вона не сформувалася радіаційна хмара. Звісно, буде категорія людей, які живуть поблизу. В них є більше шансів отримати радіаційне ураження. Вони більш контактують з джерелом, тому і буде різна симптоматика. Взагалі, чим більше доза радіаційного ураження, тим швидше будуть виникати симптоми в постраждалих. І такий найнебезпечніший симптом, який може отримати людина, наприклад, при дозі в 10 грей, то це нудота і блювота, блювота багато разів. Це перша ознака великої дози радіологічного навантаження. А далі можуть бути опіки шкіри, а якщо ми знаходимося чим далі відстань, тим менше навантаження радіонуклідів на наш організм, і тоді ми можемо мати лише віддалені наслідки через 5 років, через рік, і це вже буде пошкодження кісткового мозку або якісь онкозахворювання. Ми можемо говорити, що небезпека буде зовнішня, маю на увазі ось тут, наприклад, для шкіри людини, так? Чи це все ж таки внутрішня для органів? Скоріше за все, це буде внутрішнє для органів, якщо людина буде вдихати цей пил, або цей пил потрапить на незахищену шкіру. Бо зазвичай, якщо ми маємо одяг щільний, який закриває нашу шкіру, то вся пил осідає на цьому одязі. Буде достатньо зняти забруднений одяг, а шкіру змити водою з милом. Тобто ми очистимо повністю нашу зовнішню оболонку. Але якщо ми будемо дихати цим пилом, з пилом, часточки можуть потрапляти до легень, або часточки можуть потрапляти на їжу, а з їжею до шлунково-кишкового тракту. Тобто ось це буде становити небезпека, тому і є рекомендація дихати через респіратор деякий час і вживати герметично запаковані продукти, щоб не робити додаткового навантаження всередину. Бажано використовувати респіратори, щоб захистити свої слизові оболонки від пилу з радіоактивними елементами. Мають бути змочені в якомусь певному розчині чи сухі? Вони повинні бути щільними, такі, як ми використовували в епідемію коронавірусу. Чим щільніше, щоб зменшити пил, який буде осідати на слизових оболонках. Чим щільніший респіратор, тим краще. Звісно, якщо ми змочимо ватну марлеву пов'язку, вона деякий час буде мокра, осідати буде пила, але вона часом буде висихати, треба її змінювати. То краще все ж таки використовувати респіратори або маски звичайні в декілька шарів. Аптечка. Якщо говоримо про аптечку, то що в ній має бути в домашніх умовах, так, у кожного з нас, на випадок, якщо станеться аварія на Запорізькій атомній електростанції? Всі населення повинно мати ті ліки, які вони приймають постійно, на регулярній основі. Для чого? Аби зменшити контакт з вулицею, не виходити на вулицю, треба запастися тими лікарськими засобами, які вони приймають щоденно, а також запастися іншими лікарськими засобами, які можуть бути застосовані, там жарознижуючі, якщо загострюються їх хвороби. Додаткових препаратів спеціальних немає для профілактики радіації. Якщо говорити про пігулки, наприклад, то знаємо торік також, коли були вони в наявності безпосередньо у сімейних лікарів, так само і зараз, то сімейні лікарі викликають пацієнтів, з ким укладені договори, наприклад, і пропонують пігулки калій-йодиду. Для чого ці пігулки і для кого? Взагалі, коли була
катастрофа на Чорнобильській АЕС, то дійсно був викид великої кількості радіоактивного йоду, який влаштовувався в щитоподібну залозу, порушував роботу, викликав захворювання онкологічне щитоподібної залози. Тому багато років ми робили висновки по трагедії лише на трагедії Чорнобильської АЕС, де був цей радіоактивний йод. На сьогодні Запорізька атомна станція має іншу специфіку. Вона схожа на Фукусіму, і радіоактивний йод, він вже розпався. Тобто, якщо у подальшому лабораторії буде виміряне повітря і там не буде знайдено радіоактивного йоду, то приймати калію-йодід не потрібно. Треба чекати сповіщення від офіційної влади після певних замірювань. Тому що це велике навантаження, там велике дозування. За даними Міністерства охорони здоров'я, рекомендація є в разі, якщо дійсно буде радіоактивний йод, то прийняти аж 125 мг калію-йодіду. Це дуже велика доза для дорослого. Тому потрібно його використати лише один раз і тільки, коли є радіоактивний йод. Але, скоріш за все, його не буде на Запорізькій атомній, тому тоді недоцільно використовувати калій-йодид, аби не зашкодити собі. Калій-йодид, він передбачений для захисту щитовидної залози чи взагалі всіх систем в організмі людини? Ні, тільки щитоподібної залози, яка була проблема під час Чорнобильської катастрофи. Радіоактивний йод разом з пилом, брудом, він потрапляв всередину організму. Він відштовхував звичайний йод і влаштовувався в роботу щитоподібної залози, бо він потрібен для виробки гормонів щитоподібної залози. Він використовується, йод, лише там. Будь-які інші сорбенти чи мають бути в аптечці саме на такий випадок? Вони бажані, бо може бути не тільки забруднення радіоактивним елементом, а й загострення інших супутніх хвороб, і щоб людина не бігла в аптеку за сорбентами, то зазвичай, як звичайні аптечки для власного побуту, то можна передбачити собі сорбенти. Або якщо людина якимось чином проковтнула їжу, забруднену радіоактивним пилом, то краще тоді прийняти сорбенти, аби зменшити всмоктування цього радіоактивного пилу в кишківнику. Профілактика йодом і взагалі профілактика може бути? Тільки по призначенню сімейного лікаря, якщо є проблема у людини з щитоподібною залозою. Профілактика – ні. Журналісти Суспільного розмістили перед нашою з вами розмовою опитувальник, так, безпосередньо на сторінці у Фейсбуці, де запропонували всім охочим залишити запитання, які в них виникають. Одне із них, власне, це запитують дописувачі, чи повинні бути в аптечці такі препарати, як алюмінієво-антацидні сорбенти, альгінати і натрію-бікарбонат. Вони можуть бути в аптечці, якщо буде рекомендація. Але це скоріш для того населення, який знаходиться поблизу до джерела, де є загроза проковтування разом з пилом, де є забруднення продуктів харчування, так, що вони можуть бути забруднені радіоактивним пилом. Тоді ми застосовуємо сорбенти, аби що пришвидшити виведення того, що потрапило в наш кишківник. Наступне запитання пишуть. Підкажіть, будь ласка, чому не варто вживати йодид калію людям старше за 40 років? Дуже гарне питання, і тут є дві відповіді. Раніше були дослідження ще радянських часів, людям, які старше 40 років, щитоподібна залоза вже так активно не працює, вона не приймає зовні йод, то й не потрібно, що, скоріш за все, він не буде всмоктуватися. Але на сьогодні є дуже велика кількість досліджень в Сполучених Штатах Америки, ісландських, які кажуть, що якщо людина веде активний образ життя, його щитоподібна залоза продовжує працювати, вона продовжує використовувати йод. І в Сполучених Штатах Америки, наприклад, є рекомендація вживати незалежно від віку. Це дуже дискусійне питання, тому що великих масштабних досліджень після Чорнобиля не було стосовно цього. Чи доцільно, чи недоцільно, 100% правильної відповіді немає. Ми маємо рекомендації, які засновані на 86-му році Чорнобилі, а є рекомендації інших країн. Вони вивчали різні випадки, які в них теж відбуваються, радіаційного забруднення. То вони дають такі, це всього-навсього рекомендації.
А власне, чи може відрізнятися, ви попередньо згадували за дозу каліюдиду, а чи може вона відрізнятися залежно від віку, якщо навіть говоримо про людей до 40 років? Так. На сайті Міністерства охорони здоров'я є дійсно обмеження по віком. Чому? Там є вікова категорія для дітей, підлітків, це буде залежати від їхньої ваги. Чим менше вага, тим менше дозування на сайті є, вони визначені, бо для дорослої людини передбачена одна таблетка 125 мг каліюдиду. Якщо після викиду радіації довго не буде евакуації, як людині, що очікує на евакуацію у себе вдома, зрозуміти, чи не отримав радіаційне ураження? Це перша частина запитання. Все буде залежати від відстані, від джерела небезпеки. Чим подалі, да, бо буде сповіщення, тим менше небезпека. Симптоматики перший час може і не бути. Буде лише згодом з часом, якщо буде тільки забруднена територія, і людина взагалі може мати лише якісь через 3-4-5 років віддалені наслідки. Симптоматика буде легше, якщо буде гостре опромінення поблизу джерела великою дозою. Далі запитують, чи є, наприклад, такі симптоми і чи можуть проявлятися як нудота, головний біль, запаморочення, підвищення температури, пульсу чи тиску, розлад зору або координації руху. Це таке може бути, якщо людина знаходиться поруч з джерелом. Що я маю на увазі поруч? Це до кілометру. Да, взагалі декілька десятків метрів. Але якщо такі симптоми з'являються у людини, яка знаходиться за 50 кілометрів, то, скоріш за все, вони будуть пов'язані з чим? З панічною атакою, зі страхом і з тим, що людина себе накрутила. Тому що радіаційну хворобу, гостре опромінення можна отримати лише біля джерела. Далі ж продовжують запитувати, чи можна взагалі якось у домашніх умовах без кваліфікованої допомоги зрозуміти, наскільки отримав ураження радіацією? Це повинна дозіметрія дослідити внутрішнє помешкання. Ми не знаємо, на якій відстані від джерела, да, про що питається. Це може бути 5 кілометрів, 10, 25, 50. Якщо ми будемо казати про місто Запоріжжя, то, скоріше, у нас тут буде працювати мобільна лабораторія, яка буде що там 5 хвилин або що 10 вимірювати зовнішнє опромінення джерело. Якщо воно є назовні, якась невелика частина, то, скоріш за все, в приміщення буде в десятки ще разів менше, бо через стіни, через будівлю воно не проходить. Як можуть убезпечити себе люди, які вже мають захворювання щитоподібної залози? Наскільки радіація може ускладнити перебіг вже наявної хвороби? Радіація буде ускладнювати лише в тому випадку, коли при викиді радіації ми будемо мати багато радіоактивного йоду. Якщо людина вже має якусь проблему, патологію, вона приймає свої є лікування, так як призначено ендокринологом, без змін. З часом все рівно такі люди проходять додаткове обстеження, вони проходять це періодично і далі буде коригування в залежності від того, що відбулося. Розкажіть, будь ласка, як правильно приймати йодид калію людям з аутоімунними хворобами ендокринної системи? Приймати калію йодид потрібно лише після офіційного сповіщення, коли буде встановлено офіційно підвищений вміст радіоактивного йоду у повітрі. Тоді там незалежно від того, що є аутоімунне захворювання чи немає, бо ми кажемо про однократний прийом калію йодиду. А якщо, наприклад, люди мають хворобу щитоподібною залозою, чи можуть вони приймати? Так, можуть. Однократний прийом не змінить і не погіршить стан. Можуть приймати так. Далі йде запитання. Мережею ширяться відео, в яких ендокринологи кажуть, що приймати йод у випадку аварії на Запорізькій атомній електростанції не потрібно. Натомість у Міністерстві охорони здоров'я України кажуть зворотнє. Тож якою є вірна думка? І як бути людям, які вже приймають йод через захворювання щитоподібної залози? Якщо захворювання вже є і призначений йод, вони продовжують його приймати так, як це призначено лікарем, бо там для певної людини підібрана певна доза цього йоду, да, яка передбачена в залежності від захворювання. Що стосується рекомендацій і ендокринологів, і Міністерства охорони здоров'я, то тут є одне, те, що об'єднує нас всіх. Буде радіоактивний йод в повітрі – приймаємо. Не буде офіційно його, не приймаємо. Нас на сьогодні
є ще офіційні представники Міністерства енергетики, які розуміються на тому виробництві, на тому, що відбувається на атомній станції, то вони можуть сказати, чи є там при реакціях йод, чи немає. Якщо його немає, і офіційно буде підтверджено, що викиду йоду немає, не приймаємо. Добрий день, пані Наталю. Цікавить, які ще ліки, окрім калію йодиду, мають бути в домашній аптечці на випадок загрози радіаційного отруєння, а також їхній спосіб застосування, вікові та інші обмеження. Дякую. Специфічного лікування радіаційного забруднення немає, тому що взагалі радіація – це ж загальне поняття. Під час радіаційної катастрофи буде викид багатьох радіаційних елементів, і кожен з них буде пошкоджувати свою ділянку. Ми будемо казати лише про те, що в домашній аптечці повинні бути звичайні ліки, які людина приймає постійно, з запасом, щоб не ходити на вулицю, і те, що зазвичай потребує при загостренні стану. Жарознижувальні, знеболені, седативні, заспокійні. Те, що знадобиться для ситуації, і аби не наражати себе на небезпеку, не виходити, не купляти їх в аптеці. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як убезпечити дітей у разі можливого радіаційного забруднення території? Чи діють для них якісь окремі рекомендації? Чи можна давати йод? Та чи можна вживати у якості профілактики такі препарати, як йодофол? Діти так само мають рекомендації, як дорослі, якщо буде сповіщення для дорослого населення, там зняти одяг, змити себе бруд, пил, то так само це все стосується повністю дітей, повністю дитина миється, купається, вдягається чисто сухий одяг, знімаються всі прикраси, всі без виключення, і приймається йод для дітей, якщо є сповіщення, що треба прийняти йод, то дозування буде залежати від віку і ваги дитини. Для профілактики ми нічого не застосовуємо. Наступне запитання. Якщо дитині 10 місяців, взагалі як діяти в такій ситуації? Вона не скаже, чи болить у неї голова. Ми діємо так, як і звичайна мама діє, коли дивиться на свою дитину. Чим далі від джерела, тим менше небезпека. Як буде доросла, батьки убезпечувати себе, так само вони будуть убезпечувати свою дитину. Тобто, якщо говоримо, що це, наприклад, немовля, чи, можливо, новонароджена, чи ось так, як в даному випадку, 10 місяців, то тут окремо щось для дітей таких застосовувати не треба? Не треба окремо. Всі такі самі рекомендації, вони для населення однакові, що дорослі, що діти. І маємо ще останнє запитання. Вітаю. Підкажіть, будь ласка, як приймати йодид калію дітям, вагітним жінкам, жінкам, що годують груддю? Від віку і ваги залежить його доза. Там все це написано. Приймається він однократно всім, якщо є ж підвищений вміст цього йоду радіоактивного в повітрі, то він приймається всім звичайним дорослим, вагітним, мамам, що годують дітей, однократний прийом. І, власне, друга частина запитання від нашого дописувача – це як рятувати тварин. Рекомендації помити, ізолюватися стосується і тварин, бо якщо на тварину впав радіоактивний пил, бруд, тварина так само може що? Пити воду з навколишнього середовища, вживати їжу і мати додаткове забруднення ще й всередині. Всі ці рекомендації стосуються і тварин. Є повністю з голови до ніг треба вимити водою з милом або шампунем, бо мильний розчин змиває дуже гарно пил, бруд, який може містити радіоактивні часточки. І тоді брати з собою в приміщення і ізолювати. Бо дійсно тварина може мати потенційну що загрозу нести для сім'ї, якщо її не знезаразити. Давайте ще раз з вами проговоримо, чи є, наприклад, лікування від опромінення, чи це вже потім буде лікування тих хвороб, які можуть виникати внаслідок? Да, лікування опромінення немає, 100% специфічного. Буде лікування тих наслідків, які сталося внаслідок опромінення. Пошкоджені, може бути шлунково-кишковий тракт пошкоджений, може бути шкіра, кістки. І в залежності від того, яка частина, ділянка, яка доза, який час був опромінений, вже від того буде залежати подальше лікування.